Укрпошта у сільській місцевості буде переважно пересувною. По території України курсуватимуть більше 2000 пересувних поштових відділень. Листоноші отримують смартфони або планшети і зможуть надавати клієнтам покращені послуги. До кінця поточного року такі відділення з'являться у 6 областях – Київській, Одеській, Херсонській, Закарпатській, Черкаській та Чернівецькій. Дніпропетровщина поки що чекає своєї черги. В Україні понад 13 мільйонів людей живуть у малих селах і обмежені у можливостях навіть із доставкою посилок і ліків. Чимало проблем. Пересувні поштові відділення – частина стратегії уряду, яка має зменшити бюрократію. На цьому зробив акцент прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час презентації нових автівок для пересувних відділень Укрпошти. Таких автомобілів планується закупити 2000 одиниць, і насправді вони будуть доставляти пошту, ліки, продукти харчування, все інше необхідне для людей. Укрпошта реалізовує проєкт, повторю, комфортних послуг для мешканців України. Такі автомобілі будуть їхати в кожен населений пункт, на віддалені хутори, на віддалені села, в яких живе менше сотні людей. І, відповідно, по мірі того, чим більший населений пункт, тим частіше такі автомобілі будуть приїжджати, якщо там немає відділення або не було відділення. Хоча «Укрпошта» на сьогоднішній день найбільше державне підприємство, де працює найбільша кількість працівників.